Ми тут жили, коли була ця Оксана. Мене звуть Олександр Богданович, мені 67 років. Тут живемо вже з 1989 року. Взагалі. Так погуляли. І далі нема нічого. А тут люди загинули. Не встигли, мабуть. Просто не встигли. Бабуся була старенька. Незадовго до цього от нальоту. Знайшли потім їх через кілька днів, коли вже дуже черга дійшла. Нікого тут рахує там кімната. Це все сталося, ці двері відчинилися, ці двері також відчинилися. Ну, тут просто ми знаємо, деякі позабрали. Це все зараз виправити вже не можна. Будинок буде знесено. Ну, хата, дах над головою є. Ну, не стільки кімнат, там трошки. Ну, а тут людям деякі мають гірше, ніж нам. Набагато гірше. У нас на околицях міста там взагалі. Там взагалі люди практично залишилися без нічого. Живуть в підвалах, живуть по грибах. У нас, ну, зараз живемо, там у нас є пічка, у нас тепло навіть. В місті нема опалення, нема води, нема світла в багатьох будинках. Ми хоч можемо якось порітися. Теж нема світла. От, недавно підключили воду, але трохи є дров, тому палимо піч і спимо в трьох на одному дивані. Ну, а що робити? Війна? Почуття гумору до нас прийшло. Ну, є такий сміх, розумієте, сміх такий є трошки нервовий. Ми вискочили на ту сторону, я ще якогось хлопчика ніс на руках. Тут підійшла територіальна оборона, от, я хлопчика віддав. От, ми забігли, так знову, наче прилетів. От, і пішли ховатися в двір, там було сховище, а там було дуже багато людей, то ми просто за будинок зайшли. А там якраз люди лежать побиті. Мені кажуть, чоловіче допомагає, тому що треба нести, ношу треба комусь підносити. Ну, я побіг, поніс ноші. От там одного, другого чоловіка принесли. Бачимо, наче пролетіла якась хвилина, а пройшло вже кілька годин. Дуже потім людей знімали драбину, тому що не боялись підніматися по сходах, тому що не знали, чи сходи витримають, чи ні. І нас не пускали. Ми то вийшли з сумками, у нас там були якісь документи. Ну, як казали, по чоловіка сумка була бути з там речами. Це було по мінімуму. А потім вже я піднявся, то забрав ще якісь документи. І потім вже сказали, що можна підніматися. Ну, піднімаємо до цього часу, щось виносимо, якісь речі виносимо. Ну, те, що можна. Те, що не побилося, те, що не поламалося, виносимо потихеньку. Ну, такі справи. Головне, що ми зрозуміли, що ми залишилися живі. А це інше, це наживне, це прийде, це зараз буде багато роботи, мабуть, і для пенсіонерів буде робота, і навіть для тих, хто ніколи не працював. В Чернігові, коли тут син лежав в лікарні, після того, як їх розбомбили на 17-й школі, я не планував. А зараз, якщо буде така ситуація, якщо більше не буде тут у нас воєнних дій, то я тут залишаюся. А що, а куди? На що мені тікати колись? Залишаюсь, будемо місце відбудовувати, будемо щось робити. Кажу, якби я зараз розмовляв з якимось російським військовим, я б сказав, ну хлопці молодці, ви мене звільнили від житла, ви мене звільнили від роботи. У мене просто бабуся пережила Другу світову війну, вона розказувала про фашистів, як вони діяли. Вони теж фактично Чернігів бомбували в 41-му році німецькі війська і бомбували наші друзі, наші брати бомбували. Але німці відбомбилися і полетіли. Ці фактично не просто бомбили, ці набагато гірше. Вони не просто як якісь фронтові дії проводили, вони фактично в Чернігові били по населенню. Якщо напала 11-го числа, як казали, потім не напала 16-го числа, не напала 21-го числа, ну, 23-го, мабуть, нападуть. 24-го напали. У нас тривога, я одягнутий, підіймаюсь,
Донька вибігає, каже, тато, вже тривога. Я кажу, розумію, тривога. Ну, діємо по тривозі. От, і так почалося. Так почалася війна для нас.